про пенсії. Пенсійна реформа має переслідувати одну мету – підвищення, осучаснення і перерахунок пенсії, а не підвищення пенсійного віку і страхового стажу, як це пропонує влада. В результаті підвищення мінімальної зарплати ми маємо перевиконання доходів бюджету пенсійного фонду. Немає потреби тягнути далеко. Давайте на цьому тижні приймемо рішення, перерахуємо пенсії для людей з великим трудовим стажем, щоб не було урівнялівки, щоб люди отримали нормальну пенсію.